Вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі – коротко про головне. Харківська область знов очолила антирейтинг за кількістю захворілих на ковід. В опорі знайшли нові правопорушення під час виборів мера Харкова. У Харківській області склалася кризова ситуація із розповсюдженням коронавірусу. Деталі знають наші журналісти. Харківська область продовжує знаходитися у помаранчевій зоні карантину. Про це сьогодні зазначили у Міністерстві охорони здоров'я України. Втім, в області епідеміологічний поріг перевищений одразу за двома показниками. Йдеться про рівень захворюваності. Цей показник перевищений у 10. Також перевищений і рівень шпиталізації людей. Крім того, на грані максимально допустимого знаходиться і показник заповненості койко-місць в опорних лікарнях. Лише сьогодні у області захворіли 1374 людини, 1151 пацієнт видужав, 22 померли. Таким чином, регіон продовжує залишатися лідером у антирейтингу по захворюваності на ковід. На Харківщині не вистачає ліжко-місць та потокового кисню, а тим часом обласна влада на чолі з Олександром Скакуном жодним чином не намагається зайнятися розв'язанням цієї ситуації. Зокрема, при відсутності ліжко-місць чомусь і досі не відкрили для ковідних пацієнтів відділення у залізничній лікарні. На це у своєму дописі у Фейсбук звернув увагу депутат Харківської обласної ради Володимир Скоробагач. Вот уже полгода железнодорожная больница ЦКБ-5 не принимает пациентов с ковидом. При ежедневной заболеваемости в регионе от 1,5 до 2 тысяч человек при большой смертности и проблемами с госпитализациями эта ситуация выглядит минимум как диверсия. Весной этого года мы вместе с моими коллегами, неравнодушными людьми, проложили кислородную трассу и смонтировали в этой больнице больше 100 кислородных точек. Проект стоил около 2 миллионов гривен. Буквально сразу после завершения работ и сертификации трассы НСЗУ не продлила контракт с больницей для приема ковид-пациентов. И сейчас. Уже на пике волны не открывают ее. Работает лишь вторая ЖД-больница, которая начала прием ковид-пациентов только 7 октября. Тим часом, як повідомив Володимир Скоробагач, Служба здоров'я України подала заяву до НАБУ, в якій вказується на правопорушення, що вони побачили у діях Укрзалізниці. Йдеться, зокрема, про заборгованість Укрзалізницею ковідних надбавок лікарям у сумі 19 мільйонів гривень. Ситуация в стране – сплошные противоречия. Гордиться медиками, но и задерживать им зарплату – это лицемерие. Благодарить меценатов за помощь, а потом отстранить больницу, оборудованную этими же меценатами, от работы с COVID – абсурдно. Не открывать готовую больницу с кислородом в разгар пандемии – преступно. Тогда как другие страны создают самые комфортные условия врачам, оборудуют новые лечебные учреждения, реагируют даже на минимальный всплеск статистики, отслеживают чуть ли не каждого заболевшего. В нашей стране откровенно не видят красной зоны, не обеспечивают больницы медикаментами, воюют с волонтерами, которые зачастую делают больше, чем сама власть. А самое страшное, что никто не несет ответственность за несвоевременные, неправильные и абсурдные решения. Чи відреагує обласна влада на всі ці факти, наведені Володимиром Скоробагачом, покаже час. Світлана Сухомлин, вечірні новини. І вже зараз до нашого ефіру приєднується політичний експерт Ігор Поліщук. Пане Ігоре, я вітаю вас. Доброго вечора. Сьогодні область лідирує за кількістю захворілих на ковід. Наскільки міська та обласна влада робить все від неї залежне, аби ситуація все ж таки стабілізувалась? Мені здається, що сьогодні не зовсім ефективно працює обласна і міська влада в цьому напрямі. І це визначається тим, що, давайте казати відверто, прогавили початок цієї нової хвилі пандемії. Це не моя оцінка, це оцінка експертів в медичній галузі, просто сподівалися на те, що ця пандемія, от нова хвиля така, найбільш вразлива, найбільш жахлива, вона відбудеться трошки пізніше. І тому от початок цього явища вони не спрацювали як слід, а потім ми розгрібаємо ті завали, які утворилися внаслідок такої недбалості. І сьогодні, хтось трошки краще, хтось гірше, але намагаються вживати заходів, наскільки вони ефективні, показують ті цифри зростання хворих і катастрофічне скорочення ліжок в наших медичних закладах і неможливість людям отримати відповідну медичну допомогу. Тому тут, знаєте,
коли ми кажемо про статистику, є такий вираз, що є правда, є напівправда, є статистика. Вона, ну, на жаль, вона десь на межі правди і напівправди. Тому за статистикою ми маємо конкретні долі людей, конкретні випадки, коли, ну, отримати сьогодні, особливо в такий важкий період, відповідну медичну допомогу стає вкрай важко. Тому тут оцінку дають не стільки експерти, не стільки там політологи, медичні фахівці, скільки люди, як споживачі адміністративних послуг. А ми бачимо, що рівень довіри до влади, він катастрофічно падає. Пане Ігоре, а яку б ви оцінку поставили міській та обласній владі за роботу, проведену влітку, коли коронакризи ще не було, втім був час підготуватися до неї? Ну, я б незадовільну оцінку поставив, тому що було втрачений дорогоцінний час, коли можна було без паніки, без надзусиль, без якихось надзвичайних заходів. Все можна було планово вирішити і скористатися тим, що була, в принципі, та спокійна ситуація. Вона, можна було виграти навпаки час, а вони його втратили і прогавили старт пандемії, нової хвилі пандемії. От внаслідок цього, коли ви невчасно відреагували спочатку, тоді воно, як знаєте, як сніжний ком, воно нарощується і летить в тартарари. Тому оті всі показники, які сьогодні ми маємо, Харківщина, от я дивився сьогодні оцінки Міністерства охорони здоров'я, вона сьогодні знаходиться, ну, на півкроку від червоної зони, на жаль. Тому моя порада людям, просто треба, мабуть, більш відповідально теж ставитися до свого здоров'я, до своєї долі і, ну, сподіватися на те, що там держава, якісь там державні медичні заклади вчасно вам нададуть допомогу. Мені здається, це наївно і не зовсім виправдано. А треба просто вживати профілактичних заходів, треба носити маску, респіратор. Тобто елементарні такі дії, які вас упередять від такої біди. Тому тут треба більше на себе сподіватися, більше проявляти відповідальності особистої насамперед перед собою, перед своїми близькими. Тому що ви спілкуєтесь, і не дай Бог, якщо вас вразить ця хвороба, то ймовірність того, що ви потім заразите своїх близьких, рідних, вона дуже-дуже велика. Так що, на жаль, треба більше сподіватися на себе, аніж на когось, на якісь там, на державу, на місцеве самоврядування і так далі. Пане Ігоре, я дякую вам за зв'язок. До наступних включень. А я нагадаю нашим глядачам, що ми мали пряму мову з політичним експертом Ігорем Поліщуком. Сьогодні у Києві представники Центрального офісу громадянської мережі «Опора» розповіли про порушення, які виявили під час підрахунку голосів виборців на позачергових виборах Харківського міського голови. Подробиці далі в сюжеті. На сьогодні майже 600 голосів на користь одного з кандидатів були додані у протоколах з виборчих дільниць, зазначають у громадянській мережі «Опора». У «Опорі» називають це спробою сфальсифікувати результати виборів. До нас надійшла інформація від наших же спостерігачів, які там були, щодо розбіжностей в даних районної територіальної виборчої комісії. Ми почали звіряти відомості в наших протоколах, які були на руках. І, ну, дійшли до висновку, що проблема є. І з нею потрібно працювати, особливо в умовах, коли чомусь хтось вирішив, що можна повернутися до практики фальшування виборчого протоколу, чого ми не бачили в Україні так відверто і відкрито. Представники «Опори» продовжують порівнювати протоколи, що надійшли з дільниць, та на сьогодні були знайдені нові порушення. Поточний момент, на момент цієї прес-конференції, ми бачимо невідповідність між даними протоколів на виборчих дільницях і протоколами районних ТВК в Харкові,
Загальна різниця цієї невідповідності, загальна невідповідність 572 голоси виборців. В Новобарському районі, ви зараз на екрані бачите цю картинку, така невідповідність на користь одного кандидата і зменшення голосів на підтримку інших кандидатів становить 397 голосів виборців. Основ'янський район, на виборчій дільниці така невідповідність встановлена 70 голосів. Знову ж таки, у одного кандидата збільшилось, у інших зменшилось. І оновлення інформації буквально сьогоднішнього дня. Холодногірський район, наші спостерігачі виявили невідповідність цих даних між протоколами, 105 голосів. Також у опорі вивчають паралельно інші документи. Наприклад, в Холодногірському районі Харкова ми порівнюємо протокол засідання районної територіальної виборчої комісії, на якому відбувалося приймання документів від ДВК, з протоколом районної ТВК про підсумки голосування, і там теж виявляється невідповідність, і ми окремо детально проінформуємо щодо результатів порівняння цих двох документів. Представники громадянської мережі «Опора» нарікають на інформаційну атаку, яка ведеться щодо членів організації через спостереження на виборах у Харкові. Інформаційні атаки сьогодні проти громадянської мережі «Опора» і окремих її представників фактично мають одну мету – це те, щоб ми реагували на них, а не продовжували в юридичний спосіб діяти з тими документами і фактами, які зібрали наші колеги в місті. Ми не будемо відволікатись на цей процес. Відповідно, це не має жодного сенсу чи ресурсів потреби витрачати на ті речі, які не впливають на репутацію організації, яка збудована з 2007 року. «Опора» – це організація, яка дуже давно і якісно завжди не заангажовано моніторить виборчий процес. Тому що члени організації живуть в країні, в якій хочуть жити далі, і щоб вона залишалась демократичною. У мережі «Опора» зазначають, що наразі правову оцінку ситуації на виборах мера Харкова мають дати правоохоронні органи та суди. Світлана Сухомлин, Вечірні новини. Дивіться далі у Вечірніх новинах. 17-річного харків'янина викрила кіберполіція. Проблеми громад. Що хвилює жителів Сахновщини? Підтримка соціальної сфери – один з пріоритетів роботи народної депутатки України Юлії Світличної та депутатів, обраних від блоку Світличної разом. Дитсадочок, школа, лікарня готові до опалювального сезону, втім самого опалення тут немає. Зараз вам по якій ціні пропонують газ? 16,80. 16,80. Так. Ну, це така більш реальна. Да. До кінця опалювального сезону? Да, да. Так. Компенсацію вам обіцяють? Ну, обіцяють. Ми подали весь пакет документів, подали у нас рівень то менше 0,8. Угу. Так що обіцяють. Ну, а коли? Вирішувати проблеми з постачанням палива треба ще до початку сезону, зауважує народна депутатка України Юлія Світлична, а не у той час, коли вже мало бути тепло у приміщеннях, а його немає. Це звичайна, нормальна державна політика, коли держава піклується про людей. І заздалегідь трошки планує опалювальний сезон. Я вже казала, що опалювальний сезон не починається у вересні місяці або у жовтні. Він починається тоді, коли закінчився минулий опалювальний сезон. Я, як керівник, можу вам сказати, що про це думають ще з квітня місяця. Втім, як показує практика, обласне керівництво не думає про жителів регіону. Власне, йдеться не тільки про опалення, а й про провалену роботу по боротьбі з розповсюдженням коронавірусу. Наразі, як у Харкові, так і в області, ситуація досить складна, адже лікарні переповнені, потокового кисню та медикаментів не вистачає. Лікарі працюють на межі людських можливостей. Навантаження і на медиків, які працюють не з ковідними пацієнтами, адже, як кажуть лікарі, просто не вистачає фахівців. Це чітко простежується на прикладі Сахновшинської лікарні. Тут на 10 лікарів до 60 пацієнтів. І це не межа. Більше того, у місцевій лікарні не тільки проблеми із навантаженням на медиків, а й ті негаразди, які загалом не можуть існувати у 21-му сторіччі. Основні проблеми – це приміщення і стан приміщень. Тобто він вже застарів, потребує термінового поточного ремонту, оснащення.
комп'ютерного, лабораторного дослідження, щоб ускорити і встановлення діагнозів пацієнтам. Тобто це повинні бути аналізатори у нас по табелю оснащення. На жаль, дороговартісні ще нам ніяк не можуть виділити, щоб ми придбали їх. Юлія Світлична перевірила і стан місцевої школи. Тут буде така невеличка пам'ятна реліквія, це школа з 13-й рік, і тут була колись церковно-приходська школа. Яка ж і тут воно не капличка, воно буде з куполом, красиво, такий знак буде гарний, вже заплановано, вже і купол там виготовлений. Про проблеми району народні депутатці розповіли місцеві мешканці. Серед особистих прохань найчастіше – допомога на лікування. Процедури, плюс все платне, і аналізи платні, і томограф платний, і мені вже хто мог допомагати, а от це вже ісякло. Якби допомога, а ще три хіміотерапії. От прийшла за допомогою. Давайте. Ви оформили заявлення, Валентин Федорович вийшов. Ви оформили заявлення, не писали нічого? Ні. Зараз мої помічники вам скажуть, який пакет документів потрібно оформити. Ми відправимо це на матеріальну допомогу. І будемо сподіватися, що депутати приймуть це і розглянуть, для того, щоб виділили вам достатньо фінансування на підтримання вашого здоров'я. Спасибо. Найбільш розповсюдженою проблемою для місцевих жителів залишається сфера житлово-комунального господарства. Нам на баланс в початку року передали мережу вуличного освітлення. І нам необхідно для того, щоб обслуговувати його, воно у нас налічує десь 250 кілометрів протяжність і 3200 світоточок. Так. І 135 точок обліку. Так. У нас немає спецтехніки, тобто немає локтєвої вишки. Юлія Світлична пообіцяла вирішення всіх проблемних питань взяти на особистий контроль. Цілий тиждень працюємо на Харківщині, сьогодні у Сахновщині. Дуже багато питань, які потребують нашої реакції і підтримки. Найболючіші проблеми – це медицина, пов'язана із підтримкою медиків у період пандемії. Безумовно, опалення, з яким з такою проблемою стикається кожна громада, і вся Україна стикнулася з цією проблемою. Ну і багато питань стосовно соціального забезпечення і налагодження інфраструктури. Безумовно, зробимо аналіз і всі необхідні питання розглянемо, подивимося, де недопрацьовують місцеве самоврядування, де потрібно приділити увагу виконанню функцій обласних органів державної влади, і будемо дивитися, чим ми можемо допомогти по всіх питаннях, які сьогодні були озвучені місцевими мешканцями. Марія Меншова, Євген Сіріков, вечірні новини. Сімнадцятирічного харків'янина, який створив фейкову копію дії і найбільший канал розповсюдження підробки, викрила кіберполіція. На його телеграм-бот і канал юного хакера, які вже заблоковані, було підписано понад 20 тисяч осіб. Подробиці далі. Зловмисник на віддаленому сервері створив сайт, який з браузера мобільного телефону мав вигляд оригінального застосунку дії. За умови передплати юнак надавав посилання на свою розробку через бот у месенджері. За цим посиланням громадяни могли власноруч створити документи, які відображалися у підробній дії. За 200 гривень користувачі мали можливість згенерувати паспорт громадянина України. 300 гривень – коштував фіктивний ковід-сертифікат, 100 гривень – посвідчення водія. Крім цього, веб-платформа генерувала підробний QR-код, який після сканування навіть демонстрував сторінку його успішної валідації. У боті правопорушника встигли авторизуватися понад 20 тисяч людей. Наразі бот заблоковано. Кіберполіція встановлює коло осіб, які використовували підроблені документи. У оселі, де мешкав зловмисник, правоохоронці провели обшук, під час якого вилучили жорсткий диск, смартфони та банківські картки, що використовувалися у протиправній діяльності. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 325 «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням» Кримінального кодексу України. Підробник дії може провести за ґратами 3 роки. Слідчі дії тривають. Ірина Дрегусова, вечірні новини.
Поліція затримала гастролера, який вкрав ліфтове обладнання, вартість якого перевищує 5 мільйонів гривень. Затримали чоловіка безпосередньо після скоєння злочину по вулиці Саперній. Під час огляду автівки затриманого поліцейські вилучили рукавички, плоскогубці, кабель ліфтового обладнання у поліетиленових мішках. Відомо, що затриманий 30-річний мешканець Одеської області вже був засуджений. Зловмиснику повідомлено про підозру у скоєнні злочину. Станція статті передбачає від 3 до 6 років позбавлення волі. Зловмисник обґрунтовано підозрюється у скоєнні щонайменш 20 крадіжок ліфтового обладнання з багатоповерхівок на території міста Харкова. Попередньо матеріальний збиток комунальному підприємству оцінюється на суму більш ніж 5 мільйонів гривень. Крім того, за наявною оперативною інформацією, останній скоював аналогічні злочини на території ряду регіонів України. Вже відомо, що ним вчинено такі кримінальні правопорушення у місті Києві. Харківські слідчі на сьогодні не подали клопотання про примусове взяття на аналізи біоматеріалів у підозрюваного у скоєнні ДТП на Гагаріна. На важливу деталь звернув увагу адвокат потерпілих Ігор Черняк. У своєму пості на Фейсбуці він зауважив, що водій «Інфініті» відмовився здавати кров на аналіз. Адвокат зазначив, що сторони слідства мають право звернутися до суду для примусового відбору біологічних зразків. Це, за словами Черняка, є важливим, тому що саме аналіз крові може повністю виключити відсутність в організмі будь-яких речовин, що прямо впливають на кваліфікацію злочину. Сьогодні близько 2 години ночі у Харкові на Сумській троє молодих жінок побили перехожу, яка зробила їм зауваження через негідну поведінку. Вже зараз правоохоронці встановили всіх учасників конфлікту. Постраждала знаходиться у лікарні. Поліцейські за фактом інциденту відкрили кримінальне провадження. Тривають слідчі дії. Під час події постраждала 25-річна жінка, яка наразі госпіталізована. До чергової частини Харківського районного управління поліції номер 3 о 2:30 ночі 3 листопада надійшло повідомлення про конфлікт по вулиці Сумській. На місце події виїжджали патрульні поліцейські та співробітники Харківського районного управління поліції номер 3. Наразі слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Встановлюються всі обставини даної події. Перемога харків'ян. Харківські фігуристи вибороли медалі на міжнародних змаганнях. Спортсмени Олександра Назарова та Максим Нікітін взяли участь у престижному міжнародному турнірі, що проходив у Казахстані. Продемонструвавши високу майстерність, вони вибороли срібну медаль. Такими були основні події цього дня. І до прогнозу синоптиків. Завтра в нашому регіоні хмарно, без опадів. Денна температура 13 градусів тепла, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс 7 градусів. Це були вечірні новини. Наші журналісти продовжують слідкувати за життям регіону. І вже завтра о цій же годині ми розкажемо вам про нові події, що змінюють нас. А я бажаю вам гарного вечора, на все добре.